Вітаю вас, шановна громада. Наш серіал продовжується, але спочатку хочеться зазначити. Підприємство «Жовтоводський водоканал» раніше було зразковим. Постійно щось будувалось, модернізувалось, була колективність, згуртованість. Керівництво водоканалу вболівало не лише за своє підприємство, а також за людей, які там працюють. А що відбувається зараз? Хіба це можна назвати розквітом? Скоріше, це занепад. Труби і ржаві, як, власне, і вода, яка тече по цим трубам. Колодязі не всі накриті кришками. В якому стані утримуються комунікації, магістралі, водопровідні мережі? Як веде взагалі себе керівництво водоканалу? А як воно веде, я вам скажу. Керівництво водоканалу запевняє, що вода дуже хороша, нормальної якості, проблем немає. А всі ті репортажі, які ми вже видали, все це суцільно заказуха. Так само, як і люди, які незадоволені станом питної води і роботою водоканалу, і як утримуються водопровідні мережі. Всі ці люди теж виходить суцільна заказуха. І думка депутатів – це також заказуха. І приватні підприємці, виявляється, переслідують в цьому власні інтереси. Принаймні, це слова пані Харитонової. Директорка Жовтоводського водоканалу запевняє, що якість води – ні до чого. А все вот эти жалобы происходят, потому что одному предпринимателю, крупному бизнесмену города Желтые Воды, у которого идет сброс, превышает предельно допустимые концентрации, и мы выставляем штрафные санкции, так я это как делала, так и буду делать. Я никому не дам ни воровать воду, ни загаживать стоки. А поэтому я кого-то не устраиваю. Предприятия и тех предпринимателей, которые сбрасывают стоки з превишенням предельно допустимих концентрацій. Нещодавно відбулось в міськвиконкомі засідання депутатської комісії, де, на диво, була присутня директорка водоканалу. Так от, її нестримна лексика в адресу Володимира Гетьмана зачепила приватного підприємця. Вже він в нашому репортажі давав інтерв'ю і говорив про свавілля керівництва водоканалу. І сьогодні він мовчати не буде, бо багато знає і хоче довести до жовтоводців про ганебні вчинки керівництва водоканалу. Тож, влаштовуйтесь зручніше і приготуйтесь слухати 10-хвилинну сповідь приватного підприємця стосовно нахабства та секретиків директора водоканалу. Шановні земляки, ми повертаємось знову до дискусії, яка виникла у нас стосовно відносин з керівництвом водоканалу. Взагалі існування такої дискусії – це нормально. Ми живемо в демократичній країні і можемо висловлювати відкрито свої думки. І останній виступ пані Харитонової в міськвиконкомі мені передали зміст цієї її виступу, що я хотів би прокоментувати. Є два моменти. Перший момент – це стосується використання епітетів, як що є в нас такий герой Гетьман і таке інше. Ну, героєм, власне, я себе не вважаю, але я вдячний пані Харитоновій, тому що потрібно дійсно бути героєм, щоб піти на конфронтацію у відстоюванні власних інтересів, інтересів інших підприємців, інтересів містян з особою, яка має дуже особливі стосунки з обласним керівництвом особисті. Тому, маючи найманих працівників, маючи якийсь проєкт у місті по розвитку підприємництва, це великий ризик. Це великий ризик. Але в нас є багато і набагато більших ризиків, тому нам все рівно. Ми будемо воювати за правду. Другий момент. Це те, що пані Харитонова виступає у ролі патріота міста, і вона начебто, відмовляючись від укладання договорів на постачання води та водовідведення, сприяє надходженням у місцевий бюджет додаткових коштів. Це все є брехня, тому що договір на сплату оренди був мною заключений відразу після придбання цієї бази. Що не каже пані Харитонова? Пані Харитонова промовчала про дуже таку пікантну подробицю.
А подробиця, вона є в тому, що цю базу я придбав у неї особисто. І так склалося, що після того, як ми вже займалися передачею цього майна, там виникли деякі питання, вони, власне, були вирішені шляхом нормальних перемовин, але, так би мовити, осадок остався. Тому так, відносини були зіпсовані, але ж використовувати зараз своє службове становище і свою якусь владу в цьому питанні для вирішення особистих питань, ну це ненормально. І саме в цьому полягає те, що було відмовлено у заключенні договору, що будь-які можливості, навіть ті, які не передбачені законом, були використані пані Харитоновою, щоб зіпсувати просування проєкту, просування бізнесу, який є, я вважаю, важливим для міста в плані створення робочих місць. Це питання до морального обліку пані Харитонової, використання службового положення в особистих цілях. Друге, те, що стосується відмови у заключенні договору на водопостачання, тому що вона придумала ще якісь додаткові умови заключення будь-яких ще договорів, які не передбачені законом, це є серйозне порушення, яке, і вона в цьому сама призналася, яке торкнеться вас усіх. Чому? Тому що, наприклад, якщо пані Харитонова захоче, щоб будь-хто з вас, перед тим, як заключити договір на водопостачання, продемонстрував їй, наприклад, чи ви вмієте ходити на руках, чи ви володієте китайською мовою. Якщо вона це захоче, то вона скаже. Ви прийдете заключати договір, а вона спитає, а ви вмієте китайською розмовляти? Ні. Тоді йдіть вивчіть китайську мову і повертайтесь до мене на заключення договору. Ось так те, що, чим вона займається зараз. Вона зараз вимагає додаткові якісь речі, які не передбачені законодавством. Було озвучено декілька претензій до неї. Перше, це вимагання від нас заключення договору на прийом усіх опадів, які є всі дощі, начебто вся дощова вода йде у каналізацію, і ми за це повинні платити. Начебто вона йде на доочистку. Поза тим, з нашої території жоден літр опадів не йде у міську каналізацію. Це обумовлено топологією, топографією цього участку. Це перше було питання. Друге питання. Той договір, який був у нас і працював на водопостачання, був розірваний в односторонньому порядку у порушення усіх норм. Направлено нами скаргу, направлено претензію, відповіді немає від керівництва. Третє. Незаконне оштрафування особи, яка не має жодних договірних умов, договірних зобов'язань з водоканалом. Відповідно до законодавства, усі взаємовідносини з водоканалом відбуваються на договірних умовах. Поза тим, кошти були. Було вимагання цих коштів, кошти були перераховані, направлена жалоба на повернення цих коштів незаконно перерахованих, відповіді немає. Ну і основне питання, все ж таки, воно вже не стосується наших конкретно взаємовідносин, а воно, це питання стосується системи, за якою працює наш водоканал. Зараз я вам розповім таку річ, а потім проведу аналогію. Вас зупиняє інспектор ДАІ і каже, що ви перебільшили швидкість. Ви протестуєте, тому що начебто, ну ви ж нормально їхали, ви ж дивитесь на свій спідометр. А він вам демонструє власного прибора, в якому він час від часу там щось відкриває, порпається в ньому, підкручує
викруткою там якісь крутощі налаштування і каже, ні, дивися, та ось така була швидкість у тебе. Ви кажете, так, а де ви взяли цього прибору? Він каже, це мій власний прибор. Я його ось тут десь купив в якомусь магазині, ось у мене є чек, і ось я з ним працюю. Ви кажете, ну ладно, добре, така справа, немає часу, треба їхати. Давайте мені квитанцію. А він каже, а ось, будь ласка, давайте мені в карман, давайте ці гроші. Чи можливо це у нормальній демократичній країні? Що та людина, яка контролює щось, перше, вона використовує власний прилад, до якого вона має якийсь доступ, має вплив на нього, може його коригувати на власний розсуд. І всі, вона сама виносить свій вердикт, тобто дивлячись у небо, він каже, ну взагалі це коштує 2000 гривень, ну давай 500 мені в карман. І приймає це власний карман, власну кишеню. Чи це є нормальним, чи це є прийнятним? А тепер дивимося, як це повинно відбуватись. Людина, яка контролює, отримує прилад, до якого, який є опломбованим, і вона ніяк не може вплинути на результат його роботи. Друге, коли вже мова заходить про виплату накладання штрафу, вам виписують штраф. І подивіться, будь ласка, що там написано. Там навіть не поліція. Отримувач УДКУ. Управління Державного казначейства України. І якби ми ще платили штрафи від водоканалу в казначейство, це було б ще також проблематичним, але ми б розуміли, куди йдуть ці гроші. А зараз лабораторія – це власний прилад, який налаштовується за будь-якими забаганками керівництва. І кошти йдуть на рахунок водоканалу, вони не йдуть у казначейство. А що таке рахунок водоканалу? Це джерело особистого збагачення, тому що ці кошти можна перерахувати своїм родичам під виглядом юридичних послуг. І перераховуються суми, мільйонні суми на рік за цією статтею. Тому є ось така система, яка неминучим шляхом повинна призвести до корупції і до зловживань. І якщо ми цю систему не змінимо, ми з вами, жовтоводці, то завтра ми не тільки китайську мову будемо вчити за забаганками пані Харитонової, то й ми будемо фінансувати корупцію в власному місті, якщо вже не фінансуємо. Пані Харитонові я пропоную продовжувати спілкування вже без епітетів, тому що епітети вони більше кажуть про інтелект і внутрішню культуру того, хто ними зловживає цими епітетами. І буде більше дискусій, це добре. Чому? Тому що в дискусії народжується істина. Буде більше з вами дискусій, народиться більше істини. Якщо керівництво водоканалу намагається залякати людей, приватних підприємців особливо, в цьому, мабуть, є помилка, тому що люди не злякливих. І якщо ви, пані Олена Олегівна, налаштовані на конструктивний діалог з приватним підприємцем Володимиром Гетьманом, то ласкаво просимо до нас у студію. На цьому ми не завершуємо, далі буде.